Ви хочете знати, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти? Ви вважаєте, що час самим управляти громадою? Ви хочете змін? Ваш голос вирішує! 18 грудня 2016 року прийдіть на вибори голів та депутатів об'єднаних територіальних громад. Саме ваші обранці отримають реальну можливість відремонтувати дороги, покращити медицину та освіту, створити робочі місця. Адже саме вони розпоряджатимуться збільшеними бюджетами. Ресурси мають бути в руках гідних обранців. Прийдіть на вибори і оберіть кращих. Оберіть професіоналів та патріотів своїх громад.